Учасників злочинного угрупування за підозрою у скоєнні низки тяжких злочинів затримали співробітники Служби безпеки України на Закарпатті. У помешканнях зловмисників було виявлено наркотичні речовини, гроші в іноземній та національній валютах, зброю, кастети та набої різного калібру. За попередньою версією слідства, зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації, за вирішення яких вони вимагали гроші у громадян. Також, обкладаючи даниною представників комерційних структур, зловмисники, погрожуючи їм фізичним насильством та здійснюючи на них психологічний тиск, вимагали від представників комерційних структур гроші. За попередньою версією слідства, один із ватажків злочинного угруповання є депутатом Свалявської районної ради. Крім цього, було викрито та блоковано міжрегіональну мережу збуту та виготовлення наркотичних засобів. У ході проведення обшуків за місцями проживання фігурантів провадження було виявлено значну кількість наркотичних речовин, понад пів кілограма метамфетаміну, канабіс, а також пігулки психотропної дії. Сьогодні прокуратура Закарпатської області погодила підозру 8 членам злочинного угрупування – 2 у вимаганні, іншим 6 у збуті наркотичних речовин. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.